Привіт! Честь! З вами знову передача «Мовімо по-польську» і я, її ведуча Юлія Пенська, а це моя учениця Оксана. Сьогодні ми з вами вивчатимемо слова та вирази до теми «Сім'я». Але спочатку ми з Оксаною привітаємося. Честь, Оксано! Це слухач! Честь! Дякую добре! А у тебе? Швітне! Ви любите дивитися сімейні фотографії? Погодьтеся, як іноді приємно погортати сторінки старого альбому та пригадати безтурботні дні дитинства. А для того, щоб ви могли розповідати про свою сім'ю та друзів, переглядаючи фотографії, ми з вами вивчимо наступні слова. Отож, слова до теми «Сім'я». Роджіна – сім'я. Роджіна. Матка. Мама. Матка. Ойчець. Батько. Ойчець. Цурка. Донька. Цурка. Син. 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 Монж. Чоловік. Монж. Жона. Дружина. Жона. Сьостра. Сестра. Сьостра. Брат. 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 Дядек. Дідусь. Дядек. Бабча. Бабуся. Бабча. Прабабча. Прабабуся. Прабабча. Прадядек. Прадідусь. Прадядек. Якщо ви хочете бути ввічливими та вихованими, при звертанні польською на «ви» слід запам'ятати наступні правила. Отож, при звертанні на «ви» лише до чоловіка ми вживаємо ввічливу форму звертання «пан». При звертанні на «ви» до однієї жінки ми використовуємо ввічливу форму «пані». А також, увага, польське «ви» не має шанобливого відтінку. Воно означає лише те, що ви звертаєтеся до групи осіб на «ти». Для того, щоб ввічливо звернутися до групи осіб, ми використаємо наступні форми звертання. Звертання на «ви» лише до жінок – «пане». Звертання на «ви» лише до чоловіків – «панове». Звертання на «ви» до чоловіків та жінок разом – панство. Сьогодні ми також вивчимо ступені порівняння прикметників у польській мові. Отож, вищий ступінь порівняння прикметників утворюється за допомогою додавання суфікса «ш» або «ейш» до основи прикметника. Наприклад, Агата єст молода. Агата єст молодша, ніж Беата. Зося єст пінкна. Їй цурка єст пінкніша од матки. Найвищий ступінь порівняння прикметників утворюється за допомогою додавання префікса «най» до форми вищого ступеня. Наприклад, Аня єст наймолодша, Каша єст найпінкніша в моїй класі. Слід звернути увагу на чергування приголосних у коренях слів «г» на «ж», «с» «к» на «ж». Дорогі, дорожчі, найдорожчі. Низкі, ніжші,
Найнижши. Тенги. Тенжши. Найтенжши. Високі. Вищі. Найвищі. Запам'ятайте наступні винятки. Добрий. Лепші. Найлепші. Зли. Горші. Найгорші. Дуже. Вінкші. Найвінкші. Мали. Мнійші. Наймнійші. Матка. Ойчець. Цурка. Син. Жона. Монж. Сестра. Брат. Бабча. Дядек. Прабабча. Прадядек. Внучка. Внук. Правнучка. Правнук. Чоча. Вуєк. Пан. Пані. Панє. Панове. Панство. То єст наш дом в Жуховіцах. Як і дуже. А то ваш огруд? Так, то наш огруд, а тут й направо є сад. Тен високий пан з бродом, то мій дядек Антоні. А та блондинка, то бабча Марія. А то їх укоханий пес Тресор. Твоя бабча була полькою? Ні, вона була українкою. То була виянткова кобєта, дуже щільна, здецидована, одважна. А то я, бачиш, мала втеді 3 роки. Та брунетка – то моя старша сестра Наталія, а та блондинка – то молодша сестра Настя. А де твої сестри мешкають зараз? Наталія мешкає в Львові, її муж є лікарем, а Настя з родиною в Дніпропетровську. Тут є вуйок Адам. Мам тільки одне його здіяння. Чи він ще мешкає в Борові? Не вім. Не вім навіть, чи ще живе. Маєш замір його відвідати? Так, дуже хотіла б відвідати свою родину в Польщі. Якщо у вас є знайомі в Польщі або ви збираєтеся у гості до поляків, то слід пам'ятати про деякі милі традиції, що існують у цій країні. Інакше ви ризикуєте ненавмисно образити господарів, зачепивши їх найкращі почуття. Якщо ви запрошені в будинок, то господар обов'язково приготує вам тапочки. Відмовитися від них означає образити господаря. На обід до поляків краще відправлятися сильно зголоднілим. Привітна господиня наготує стільки смакоти, що ви самі пошкодуєте, прийшовши в гості ситим. Що стосується громадських місць, то майте на увазі наступні моменти. У транспорті прийнято поступатися місцем жінкам і тим, хто старший за вас. Пообідавши або повечерявши в ресторані, не скупіться на чайові. Як правило, їх розмір відповідає 10% від суми рахунку. У Польщі є досить поширений звичай цілувати дамі руку. Декому з іноземців цей звичай здається дещо дивним, ще когось відверто шокує. А для поляків це прояв вишуканої вічливості, поваги, вираз симпатії, ознака гарного тону. Чоловіки дотримуються цього звичаю стосовно своїх дружин, матерів, бабусь чи когось, кого вони поважають. Як дізнатися, слід цілувати дамі руку чи ні? Нескладно.
В офіційній обстановці руку потрібно легенько потиснути, причому жінка простягає руку першою. А от у неформальній обстановці слід звернути увагу. Якщо жінка простягає руку долонею вниз, м'яким, делікатним, сповненим грації рухом, вона очікує саме старомодного, але все ще традиційного поцілунка в руку. Що стосується дам, то їм варто пам'ятати про те, що подаючи руку чоловікові, не варто піднімати її занадто високо. Надайте чоловікові право вибору – цілувати вам руку або потиснути її. Палкі обнімання для поляків також природні. Їх можна просто підглянути на вулицях і наслідувати їх, якщо вони вам виявляться по душі. Зрозуміло, обіймати малознайомого товариського поляка вас ніхто не змушує, але як мінімум посміхнутися від усієї душі йому варто. Добре вихований поляк завжди має при собі два носовичка, один у кишені штанів, котрим користується за призначенням, не зминаючи після вживання. Інший абсолютно чистий у внутрішній кишені піджака. Протерти окуляри, вийняти з жіночого ока смітинку тощо. Особливе ставлення у поляків до релігійних свят і дат. Їх прийнято відзначати у вузькому сімейному колі. Не треба ображатися, якщо ваші польські друзі не можуть провести з вами Різдво. Цей день для них святий і проводять його з рідними і близькими. Якщо ж вас запросили в сім'ю на таке святкування, знайте, ви стали близькою людиною і поляки вас щиро полюбили всією душею. Молодці! Сьогодні ви старанно попрацювали та вивчили чимало нових слів та виразів. А домашнє завдання буде таким. Повторіть лексику до теми «Мрії і плани». Також вивчіть, як відмінюються дієслова «навчатися» та «працювати» і як утворюються ступені порівняння прикметників. А ще надішліть нашу електронну адресу розповідь про ваші мрії та плани щодо навчання та отримаєте нагоду виграти цікаві подарунки. А ми з вами прощаємося. Успіхів вам! Честь!